Про поранення 54-річного чоловіка повідомила до поліції жителька Шостки. Правоохоронці встановили, що потерпілий прийшов у гості до своєї знайомої, яка мешкає разом з 32-річним сином. Між чоловіками виник конфлікт. В результаті чого її син умисно завдав ножем тілесне ушкодження даному чоловіку. Чоловіка було доставлено швидкою допомогою до лікарні, де йому було діагностовано діагноз колоторізне проникаюче поранення грудної клітини зліва. Сам нападник наполягає, що перевищив межі самооборони, захищаючись від агресивного гостя. Санкція статті «Умисне тяжке тілесне ушкодження» в разі доведення вини затриманого передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області АТВ.